про дотримання підвати межі особливо розслідно до 30 травня 2024 року. Визначити розмір застави 300 прожиткових мінімум для працездатних осіб, що становить 9400 гривень. Вас можливості передбачити, що на 5 цілі відповідно це 4 ППК. За першим ми з'являлися до слідчого прокурора суду, не відбувачати з місця перейде без судового слідчого прокурора суду. Утримуватися спілкування з підозрюваним свідком даного кримінального провадження. Здати на зберігання відповідних органів державної влади свій паспорт та паспорти для виїзду за кордон інші документи, що дають право на виїзд українського війська в Україну. У разі внесення застави, змінити з підварту та підпалення негайно, вважати дійсно перебування за публічного заходу для дій застави. Строк дії покладених обов'язків до 30 травня 2024 року, який починається з моменту звільнення підварту після внесення застави. Поле статучника системного розкарження не підлягає, повна тексту буде складено та оголошено 8 травня 2024 року о 13 годині. Зрозуміло прийняти рішення? Так, що ми сподобалися.